Прозвучал свисток, напоминаю, счет 2-0. Выигрывает Control Pay. Ну и, как я понимаю, постарается отыгрывать в высоком прессинге Меркуриал. Навязать свой футбол. Хотят команда в оранжевых манишках. И получится ли у них это или нет, конечно, это вопрос. Но почему бы не попробовать? Ведь своей игры мы так по-прежнему и не видели. Зразу ж восьмкою пробиває, це черговий кутовий для Control Pay. Лазаренко вже біжить його подавати. Дальній такий закид, не вдається там зачепитися за м'яч. За високо він все ж летів, Мельничук розігрує. А от відпасовує на Нікітова. Не поспішаючи так, залишається. Далеко вперед туди, але не готовий виявився до цієї передачі. Партнер по команді. І ось вже знову м'яч у Control Pay. Досить високий пресинг, справді, від Меркуріал. Чи вистачить у них сил на те, щоб... Ну, може, вони не п'ють, а може бути... А може бути, сили є, тому що добре займаються... Все-таки спортом дополнительно где-то, ну, не знаю. Измотать Control Pay будет явно сложно, ведь их 8, и, по-моему, они только ищут, где бы рывочки поделать. Раз в 10 минут замена, конечно, это не частая замена, нужно делать чаще, но... Ну, или по одному, там, по-разному, не понимаю, как они действуют, честно говоря, но вот... Ну, вы решили четверками замениваться сегодня. Ну, в первом тайме это непогано спрацювало, как на мой погляд, в всяком разе. Кітов, це сильний такий простріл, але завершується тим, що м'яч йде за межі поля. Другий повторний буде кутовий для Меркуріал. Мельничук тримає м'яч, пас, блоковано. Ну, розіграли. На короткій дистанції. Хороший, в принципі, постріл від Гусака, але на місці Медвідь. Поки що йому вдається відбивати всі удари Меркуріал. Але ще не вечір, ще цілих 20 хвилин, ну, трошки вже менше навіть попереду. Нікітов має м'яч, дальній закид, зблоковано. Сінко втримав все ж м'яч і Максим шукає, куди далі продовжити цю атаку. І хороша передача дає. Передача, та, але Куч дуже класно зараз діє на виході. Погребняк відпасовує на Висунько, то продовжує далі, але Лазаренко схоже пішов із цієї зони. Так, Гусак не поспішає через зганяти цю атаку, м'яч залишається у Меркуріо. Нікітов, от класне перехоплення, але не вдалося зачепитися за м'яч. А ось зараз Лазаренко цепляється, відбирає цей м'яч, грає через назад. Хороший обіграш, ну, то, по-моєму, просто устав за счет активного пресінгу, ще раннє, яке діяв. Ну і до погребника пас банально не смог доставити. Мельничук на ауті. Нікітов. Зачепився тут. Штрафний. Якось так. Дивно. Ну і зараз, в принципі, штрафний буде це пробувати, скажу саме, Мельничук. Ну або ж розігрувати. Чимій такий удар низом. Не стоїть, Медведь. Та, нервується трохи. Є шанс зараз швидко перейти в контратаку. Control Pay, грати правее. Уже тісно, вже всі оборонительні, наверное, усилия Меркуріал зробив. Нікіта в відборі, як класно відігрує. І забуває. 2-1. Дається скоротити відставання у рахунку. Забуває Антон Нікітов. На 24-й минуті зустріч. 24-й хвилині.
На передачі не проходить гусак, підбирає, розганяється, буде бити, вдається Пілянському блокувати. Досить непогано діє в дебюті другого тайму Меркуріал, дає цей всі шанси зрівняти рахунок, ну або можливо навіть і перемогти в цій зустрічі, хто зна. Мельничук не відпасовує на Нікітова. Антон шукає передачу якусь. Ну тут все було, все читалося. Яцюта збирає цей м'яч, пасовує. З другої спроби пасися ж проходить. А тут така невеличка заминка. Добивання і вдається зробити. Неприємно підвернув ногу, по-моєму. Мельничук, якщо я правильно все розглядів. Голеностоп. Ребята! Так, ну це може бути серйозною втратою насправді для Меркурія, особливо з огляду на те, що їх всього п'ятеро. Ну точно це позначиться на кондиціях Мельничука, але сподіватимемось, що серйозного ушкодження він не отримав. Ну, не факт, что сможет продолжать игру. Как бы это плохо не звучало для команды Меркуриал, голеностоп очень такая противная травма. Если ты уже подворачиваешь ногу, то не факт, что сможешь продолжать игру. Это как с коленом. Колено, правда, еще страшнее, но посмотрим. Может быть, анестетик обезболивающий, который есть в замораживающем веществе, поможет ему как-то забить эту боль и доиграть нормально матч. Спасибо. Класно там відкрився на цю поперечну передачу. Бігає Нікітов, але от тримати м'яч вже не зміг. Іде він за межі поля від воріт. Дальний такий закид, і доходить передача до погребника. Какой красивый Ковриженко мяч-то забивает. Перебросил, прочувствовал и переиграл Куща. Ну, это кандидат на попадание в топ. Из трех мячей, я так думаю. По крайней мере, это пока что самый красивый претендент, который у нас был в этом туре. Красиво, мяч удається забити на 28-й минуті. Удар, а тут близько підібрався Меркуріал до того, щоб ще раз забити. Власне, пробивав Пінчук, але влучає в штангу. Да. Трохи не щастить сьогодні команді в помаранчевих маніжках. Можна сказати, поки радості не угасли, едва в свої не пропустили, зелені. Ніхто не відгукнувся на цю передачу. І м'яч переходить до контрол-П. Ковриженко з м'ячом, Пілянський. Ковриженко можна бити. Ковз ворота. Гусак. Поборовся там Яковлев, але м'яч забрати не зміг. Ну, банально, наверное, просто терпения не выдержало, что так долго подумывает, куда гусаку, куда гусак собрался навешивать и просто сыграл в отборе. Пилянский верховой мяч подбирает, Ковриженко ставит корпус. Сам пробует свои усилия обыграть гусака, не получается. Власне, тут включается в игру Яковлева и перехоплює, одразу же разгоняется, дається пройти. Дара! Ну, відворіт, насправді близько підбирався до того. Аби забити Андрій, трошки не вистачило. Цей вже другий рикошет неприцільно пішов. Другий, вірніше, удар, якщо так можна його назвати. Але він більше схожий був на рикошет.
Видно было, что решался на обводку. Вот тут Никита Фантон безопасно сыграл. Ну, будет ли удар? Это удар. Просто рикошетит в мяч. Неприятнейший, да, рикошет. Но все же, наверное, запишем на Никитова, ведь он наносил этот удар. Или как будем делать? Наверное, все-таки на Никитова. Антоном мы запишем. Рахунок таким чином стоит 3-2 на 29-й хвилині. Хороша передача. Ковриченко трохи не встигає. Не відпускає Меркурія. Бачимо на усе те невезіння, яке в них було в першому і другому таймі. Є віддача і трошки повезло їм. У випадку другого гола. Ну, але напрацювали, я думаю, вони на цей м'яч. Досить активно діяли, впевнено. Закид перший на м'ячі. Ільянський розкидає на Яковлєва. Намагається Андрій якось пробитись. Нікітов підбирає цей м'яч. Хороший пас, але трошки. Хороший пас. Засильно. Ну або важкувато вже Пінчуком. Так, динамічно переміщуватися, як того хотілося. От, власне, обігрались. Яковлєв. Ковриженко. Пробиває. Яковлєв адресовував. Передачу. Ну, там серьезно по силе удар был, потому что куча, честно говоря, руки так аж, я бы сказал, подсотряслись, если можно так выразиться. Никитов, Мельничук. Отработал Пелянский тут до самого конца. Ковриженко пытается один в один обыграть. С мячом остался, сохранил для своей команды. Снова Пелянский. Ковриженко. Ілянський знову з м'ячем. Така серія тривалого контролю від Control Pay. Денизом Яковлев. Ну ведь хорошо сам себе продлив. Избавился от опеки, сместился в центр с носка. Непогано, в принципі, за силою пробував. М'яч виходить за межі поля, розігруватимуть, а от Control P. Верніше, кутовий розігруватимуть Control P, вирішили вони змінитися. На нашому тайм-аут. Ну і справді, досить тривала така пауза між замінами в них, але поки що це працює на їхню користь. І тайм-аут беруть Меркуріал, треба їм однозначно перевести подих, трошки перепочити, адже однозначно в них явно в них залишилось сил менше, ніж у їхніх суперників. І втома вже починає даватися в знаки, як на мій погляд, десь трошки не добігають подекуди, десь отих півкроку не роблять при таких щільних передачах сильних. І через це з'являється додатковий бурак, який грає проти них. Свою очередь скажем, наверное, что вот как раз сейчас будет настоящая проверка на то, в каком физическом состоянии находится Меркуриал. 9 минут, наверное, самые сложные 9 минут с 40, потому что они по завершению встречи. Ну, даже можно слышать на скамейке запасных, что последние силы. Давай. Это означает, что давайте отдадим их и попробуем все же на свой счет записать эту победу третьего тура в группе Б. Никита, так не поспішаючи, знову розвиває свої атаки Меркуріал. Тут трошки неприцільна передача, але не скористалися цим. Control Pay. Кучі забирає спокійно цей м'яч, кидає на Мельничука. Кітов. Вперед не спрацювало до цього разу. Грибняк на Лазаренко. Розганяється. Якось лише завдяки підкасті Мельничука вдалося тут поборотись за м'яч Гусаку. Гра продовжується. Грибняк збирає, пасовує, дивіше. Проконтролирует мяч из Control P, и на самом деле вместо того, чтобы самим давить Меркуриал, Control P делает за них их дело, можно сказать.
их задач выполнять. Быть правильно, так сказать. Навес, так, по-моему, не туда вообще, куда планировал Лазаренко двигаться. С мячом Гусак. Решается на обводку между двух игроков. И даже третьего пробросил. Ну, фалили явно до этого. На нем и вот мяч у Меркурия. Никитов на Мельничука. Усталость уже сказывается. Да и на полутравме, скорее всего, двигается. Грибняк. Пасовый Вишен. Всякий туди в штрафну. Кучкоро проходит, вибиває кулаками. Безвыходная ситуация. Лучше вынести подальше от своих ворот. Лазаренко якось не зовсім акцентовано зосереджена діє. Нікітов класно розкачав, проходить сам, продовжує, але не побіг на цю передачу. Гусак, він пас, вдається висунку навіть встигнути на нього і продовжує. Не жаліє себе, якщо можна так сказати, а цей винос в нікуди. Да, я сумніваюся, навіть, якщо чесно, чтобы обработали этот мяч игроки Меркурила, даже будь то они там в том месте. Может, с расчетом на удар попробовал. Медведь далеко от ворот вышел. Позволяет он себе там покидать ворота на 2-3 метра, может быть, на 4 и даже иногда на 5. Пронесло. Это зараз шанс. Хороший был у контрол-пей. Пробував Лазаренко. Трошки не вистачило точности цьому удару. Пощастило Меркурила справді. Мельничук порушили проти нього. Второй номер. Правила. Второй номер. Без матов, пожалуйста. І отримає ще попередження. Без мата. Мат. Нікітов протужно пробиває, але... Уходящий мяч от ворот не опасен оказался для Медведя. И он же забрасывает тут в борьбу. Леша, сюда! Эту борьбу выигрывает команда Меркуриал, и вот такой парашют у нас прямо на поле. Еще Хмельничук встигает на эту передачу, але уже Пинчука оттеснили. Грай, грай, грай! Гра продолжается, мяч у контрол-пей. Сиренко непогано протягнув, а тут уже дуже оптимістична передача така від Висенько. Вирішив він зрештою пробити. Повз ворота. Никитов с мячем, не поспешаючи. Гусак технично хотел сразу же в касание обыграть, не выходит у него этого сделать. 3-2 сейчас выходит команда Control Pay. Грибняк пасовує правіше. Мяч втрачено, а тут зачепиться Мельничуку не вдається. Ложное вот это первое движение. Ему показалось, что он достанет. Нет, не достал и шанс подарил для Control Pay. Куч с мячом. Така помилка при передачі. Одразу же Лазаренко намагається скористатися, але пройти вперед не вдалося. Доведеться другим темпом розганяти цю атаку. Контролює зараз м'яч контрол-пей. Пінчук. Мячука. Андрій розганяється. Удар. І це кутовий для помаранчевого. Чергова змінка у зелених. Досить швидко вони динамічно все роблять. Ну, це серйозно ускладнює життя насправді Меркурія, адже як тільки вони хоч трошки підберуться ближче до забитого, як відбувається зміна, і набагато свіжіші гравці. Ох, який класний момент насправді! Неуважно тут діяв Медведі і зелено. На рівних ногах Нікіта наносив этот удар, і це, наверное, немножко заставило розслабитися. Вратаря команди Control Pay пронесло от забитого, сейчас шанс у Control Pay. І это шанс, которым они пользуются. А відзначається Андрій Яцюта на 37-й хвилині. Нікітов, Мельничука, отримав м'яч, шукає якесь продовження для атаки, пас назад на Антона, хтось знову відпасовує, далі на Нікітова. Хороша обводка би могла пройти, Пілянський лівша. І, чесно говоря, йому якраз в ту зону удобно відбирати м'яч, тому що любой лівша проти лівши йде в ту зону. Вот он и отобрал, но могла пройти, Пілянський.
Василий играет на Ковриженко. Придерживает мяч у себя. Ковриженко безопасную, надежную передачу отдает. Только вперед. Дается, чи подись яка влево. Куч небагано, в принципі, діє, дотягнувся до цього. Волейбольно. Так, вибиває. Зіграли Ковриженка. Отримав м'яч, відпасовує на Яцю, тут скидка на Пілянського. Обігрались. Удару немає, принаймні поки що. Але ось що зараз відбулося, то схоже сам не може повірити в те. Це Яцюта. Хороша нагода в нього була, аби ще раз відзначитися. Але ні, не спрацьовує цей план. Чук. Вдається прийняти м'яч, одразу ж вперед прокидає. Забирає Медвідь цей м'яч. Передачу цю. Скидка. Трошки не розібралась, кому ж саме підбирати. Зрештою владнали це питання. Ковриженко на Пілянського. На замахі питався подавити Мельничка. Підпригнув, а от в боротьбі потім, правда, і проіграв. Удар не проходить. Нікітов пасовує на Мельничука. Не просто приходиться Меркуріалу зараз отыгрывать. Полторы минуты играть в этой встрече. Никитов навешивает. Высак. Боролся на и удалось залишить мяч. У Меркуріал дочекається він, скажу, підкріплення. Скидка на Пінчука. Продовжує через центр. Мельничук. Нікітова удар. Кутовий. Не припиняє своїх спроб забити ще третій м'яч Меркуріал. І це, звісно, робить їм честь. Хоча часу залишається вже обмаль для того, аби забити. Да, всього минута. Это даже уже меньше минуты, потому что слишком быстро она проходит. Удар по взворот. Погано, в принципе. Пинчук. Решает сам обводку. Самоотверженно. Я бы сказал, до самого конца отыгрывал здесь Яцюта Андрей. И не дает он просто себя так пройти. Уже, кстати, забил у нас неплохой мяч. Никитов. Притримав мяч. Ковриженко намагається пресинговувати його, але не так-то просто відібрати м'яч у Антона, як бачимо. Лінійна передача на Мельничука. Тут одразу намагається розгинатися, але Пілянський зупиняє його прохід і сам уже переходить. Розганяє в контратаку Ковриженко. До надійного намагається розкатати, але не влучають по воротах. Ну, як же ж так? Звучить свисток про завершення цього матчу. 4-2 перемагає Control P. Ще ми їх і поздравляємо.